План захисту. Міністр оборони розказав про ситуацію на кордоні, коли буде ймовірне загострення і що робитиме Україна. Снігова напасть. На заході України дороги замило, люди лишилися без світла, а в горах небезпека сходження лавин. Чи надовго ця негода? Із медалями у підвалах. У яких умовах змушені тренуватися наші паралімпійці і чому на них економлять? Спеціальний репортаж до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Бідні від народження. Скільки держава зараз платить батькам за дітей і чи впливає це на рішення українців збільшити сім'ю? До побачення, фрау канцлерко. Як проведжала Ангелу Меркель із політики зі смолоскипами, військовим почтом і під панк-хіти, і що сказала на прощання? Головні події України та світу дізнатись в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Коли чекати ймовірної ескалації на Донбасі і чи можна її уникнути? І скільки російських військ стягнуто до наших кордонів? Сьогодні про все це з трибуни Верховної Ради говорив міністр оборони Олексій Резніков. І зрештою його виступ став найяскравішою подією парламентського дня. Оборонні прогнози і перспективи чула наша Анна Камінєва. Масштабна ескалація на Донбасі можлива і вже наступного місяця. Таку сенсаційну заяву на початку промови з трибуни Верховної Ради робить міністр оборони. Наша розвідка відзначає, що вірогідність масштабної ескалації з боку Росії існує. Найбільш вірогідним часом досягнення готовності для ескалації буде кінець січня. Наголошую, ескалація є вірогідним сценарієм, але не обов'язковим. При цьому жодних силових провокацій з українського боку бути не може, каже міністр, бо Київ найбільш зацікавлений у політико-дипломатичному сценарії врегулюванні. Називає Резніков і кількість російських військ, які теоретично можуть бути задіяні в ескалації. Це 94 тисячі. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. У разі потреби Україна дасть відсіч. А президент зможе швидко змобілізувати резервістів. Відповідний закон уже набув чинності. Який дозволяє президенту без оголошення мобілізації швидко зробити призов резервістів. Це, якщо потрібно буде швидко якось мобілізувати якусь групу конкретних професій військових для того, щоб посилити якісь ділянки на українському кордоні, наприклад. Навіть імовірність воєнного стану нардепи не коментують. Утім, занепокоєні недостатнім фінансуванням оборонного сектору. Якщо дійсно є загроза, та про яку ми говоримо, то питання, знову ж таки, те, що ви сказали, до бюджету. Чому в цьому бюджеті не було в рази його збільшено? Потрібно закуповувати зброю і потрібно при необхідності відмобілізовувати особовий склад. Тому для цього потрібні кошти. Про додаткові гроші, а йдеться про мільярди, які вже наступного року за задумом авторів має отримати держава від скандального податкового законопроекту, знову говорили під куполом. Опозиція зареєструвала рекордні 24 постанови, аби скасувати голосування за цей закон. Вперше з сталінських часів ви оподатковуєте селянина-одноосібника, який буде платити, увага, 50 сотих і більше з гектара, 1500 гривень податку. Вперше ви даєте надзвичайні повноваження податковій контролюючій службі. І назвали його ресурсним, тому що дійсно це ресурсний законопроект, а ресурсом будете ви, фермери, представники малого, середнього бізнесу. І вдарить цей закон не тільки по селу, а й по місту, тому що зростуть ціни. Та всі аргументи опозиції слуги проігнорували. Одну за одною постанови провалювали, утім часу відхилити усі 24 не вистачило. Тож продовжать 14 грудня. І доти податковий закон спікер підписати не може. До слова, у нардепів наступний пленарний тиждень крайній перед затяжними зимовими канікулами. Бо й після свят у монобільшості запропонували замість двох робочих тижнів попрацювати один.
Учитывая то, что этот парламент показал свою полную непригодность, утратил доверие людей, и чем больше он работает, тем хуже для избирателей, для людей, что принимаются законы, которые, например, 56.00, которые ухудшают работу, ухудшают жизнь людей, мы будем выступать за то, чтобы вообще он меньше работал, а скорее самораспустился. Мы за перевыборы парламента. Анна Каменєва, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». А на самому фронті, про який так багато сьогодні говорили у парламенті, стало загострення. За сьогодні один поранений боєць, його ошпиталили. Ворог не припиняє накривати вогнем українські позиції, причому із заборонених калібрів. Більше про ситуацію на передовій розкаже наш кореспондент, який працює на фронті, Руслан Смещук. Армійські берці грузнуть у рідкому багні. Черговий наряд вояків йде на спостережний пункт. Це передові позиції в районі окупованої Горлівки. Цього тижня тут жодного дня не було тиші. Напередодні ворог активно застосовував автоматичні гранатомети. Противник починає працювати з АГС, серіями, працює конкретно по СП, також по самій позиції, траншеї, відповідно, там, де більше якби, замічає проходження особового складу. Також застосовує крупнокаліберні кулемети, працює відповідно, та міномети. А ось такий вигляд має, чи радше так звучить, обстріл із цих кулеметів і мінометів. Є і інша загроза, в рази тихіша, але значно небезпечніша і підступна. Снайпера періодично заїжджають, відстрелюють, питаються, прощупують, де слабе місце, прощупують позиції, де байнички, і туди снайпера працюють. Останні тижні саме від куль ворожих снайперів на фронті загинуло і було поранено кілька українських оборонців. Тож вояки намагаються не полишати прикриття окопів, бліндажів та інших фортифікаційних споруд, адже будь-якої миті може пролунати смертельний постріл. Зараз ситуація є напруженою. Ворог веде постійні обстріли в нічний, вечірній та ранковий час. По дню, коли працює ОБСЄ на лінії розмежування, ворог не веде активних дій. А це вже передові позиції українського війська в околицях Донецького Литовища та селища Піски. Ще один напрямок постійної напруженості. Вояки показують, що саме прилітає на їхні позиції, коли міжнародні спостерігачі їдуть від лінії розмежування. Бувають прильоти з РПГ, СПГ, різних таких важких систем. Як от 82-гі та 120-ті міномети, які противник активно застосовує останніми днями, уперто ігноруючи режим тиші. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Справа Семена Семенченка вже у Шевченківському райсуді столицям. Туди її спрямували СБУ. Екс-нардепа та ще вісьмох людей звинувачують у створенні незаконного збройного формування. До нього нібито входили колишні військові та ветерани бойових дій на Сході. Вони проходили стройовий вишкіл, фізичну підготовку та мали вогнепальну зброю вибухівку. Саме Семенченко, на думку слідства, у липні 2019-го організував обстріл телеканалу з гранатомета. До спрощення набуття українського громадянства для іноземців, які воюють на Донбасі, у депутатів сьогодні руки не дійшли. Вони мали ухвалити відповідний законопроєкт у другому читанні, але перенесли це на наступний пленарний тиждень. Чому цей документ важливий, прокоментував міністр внутрішніх справ. Проблема була в тому, щоб отримати українське громадянство, треба вийти з іноземного громадянства, зокрема з громадянства Російської Федерації. І на сьогодні деякі країни спеціально блокували надання довідок про вихід свого громадянства, щоб не дозволити отримати громадянство України, особливо тим, хто воював на Сході. І це, я думаю, буде великий крок в, по-перше, підвищення статусу українського громадянства і встановлення справедливості щодо тих людей, які воювали, воюють і будуть воювати за незалежність України. А ще Денис Монастирський розповів, що його міністерство отримає від ЄС майже 1,5 мільйона євро на облаштування державного кордону із Білоруссю. Про це він сьогодні домовився із головою представництва ЄС в Україні.
Засліплюють та провокують. Білоруські силовики напередодні вкотре застосували проти польських колег лазери та стробоскопи. Усе, аби допомогти мігрантам потрапити на територію ЄС. Відповідне відео опублікувала польська поліція. У цей час велика група нелегалів штурмувала рубіж. Загалом минулої доби таких спроб було з півсотні. За створення штучної міграційної кризи Євросоюз та Штати запровадили санкції проти режиму Олександра Лукашенка. Під обмеження потрапили низка чиновників та компаній, зокрема і Белавія. До речі, там сьогодні вже заявили, що змушені скоротити свій парк літаків через санкції. Нікому не потрібні двоє біженців, один із яких дістався Європи з Білорусі, звинувачують Париж і Лондон у відмові у рятувальній операції. Обидва мігранти дивом не потонули в Ла-Манші. Вони телефонували в поліцію і Англії, і Франції, але допомоги таки не дочекалися. Як наслідок, у водах Ла-Маншу загинули 27 біженців. Як усе було? Зізнання тих, хто вижив. У матеріалі Світлани Чернецької. По коліна в крижаній воді вони один за одним застрибують у човен. Це судно абсолютно не призначене для перетину 40 кілометрів бурхливим морем. Та ще й таке перевантажене. Але щодня сотні людей ризикують життям, щоб перебратися з французького берега на англійський. Одним із них був Магомед Шекха з Іраку. 6 тижнів тому він прилетів до Білорусі, а звідти вже добрався до Франції. Спочатку човен почав пропускати воду ззаду, зсередини двигуна. Ми голими руками вичерпували її назад у море. Потім судно почало здуватися, і ми намагалися насосом його піддути. Та воно потонуло, і ми всі опинилися у воді. 21-річний Магомед каже, трагедії можна було уникнути, адже біженці мали телефони і неодноразово просили поліцію врятувати їх. Ми подзвонили у французьку поліцію, попросили допомоги, бо насос перестав працювати. Ми їм відправили нашу геолокацію, але вони сказали, що ми в британських водах, тож вони не можуть нам допомогти, порадили дзвонити британській поліції. Ми подзвонили туди, але в британській поліції сказали дзвонити у французьку. Ніхто не прийшов нам на допомогу. Магомед Іса Омар – другий вцілілий у Ла-Манші. Чоловік підтверджує слова свого тезка, що їх лишили на призволяще. Ніхто не прийшов нам на допомогу. Як наслідок, човен затонув, люди почали помирати у воді, а я протримався в морі 11 годин. Дивом вцілілі біженці потрапили до лікарні з сильним переохолодженням. Серйозної шкоди здоров'ю їм вдалося уникнути. Ані французька, ані британська поліція не підтверджують факту отриманих дзвінків. Відомо лише, що спущений човен помітило рибальське судно і повідомило про нього рятувальників. Ті кажуть, відреагували миттєво, бо добре знають, які підступні води Ла-Маншу. Це була трагедія, якої боялися, яку передбачали, і ми неодноразово били на сполох, кажучи, що контрабандисти стають дедалі необережнішими. Особливо злочинно відправляти в море бідних, невинних людей, які хочуть дістатися Англії будь-якою ціною, нічого не знаючи про море. Імена усіх 27 загиблих у цьому інциденті ще досі невідомі. У човні були люди з Афганістану, Іраку і Сомалі. Для Магомета Шекхи це була вже друга спроба перетнути протоку. Обидва рази його повертали на французький берег. Але чоловік не відкидає, що навіть після такого близького контакту зі смертю іще раз спробує дістатися заповітного англійського берега. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Турборотації в Австрії. В Австрії обрали другого канцлера за 2 місяці. Ним став Карл Негамер. У минулому професійний військовий, до призначення міністр внутрішніх справ. Його попередник, наймолодший канцлер Себастьян Курц, напередодні заявив, що назавжди йде з політики, бо хоче попрацювати татом. А до того він встиг потрапити в корупційний скандал. Смолоскипи та старі хіти. У Німеччині з військовими почестями провели з посади Ангелу Меркель. Як відбувалася церемонія і від чого канцлерка пустила сльозу, наша Тетяна Логунова з Берліна розкаже. У дворі Міністерства оборони Німеччини військовий оркестр та 2 сотні обраних гостей. Серед запрошених – родичі і друзі Ангели Меркель та усі міністри, які працювали в її 4 урядах, включно з чинним президентом країни. Напередодні пізно ввечері військові Бундесверу урочисто провели канцлерку з посади. Для Меркель влаштували церемонію «Велика вечірня зоря». Це найвищий прояв поваги Бундесверу до цивільної особи.
Шановні пані та панове, шановні співгромадяни, зараз, коли я стою перед вами, я відчуваю велику вдячність і відданість. Відданість посаді, яку я мала честь займати так багато років. Вдячність за довіру, яку я відчувала. Я завжди знала, що довіра – це найбільший капітал у політиці. Її не так просто здобути. І я дякую вам за неї від усього серця. У короткій промові Меркель подякувала медикам, які рятують хворих на коронавірус, і побажала успіхів своєму наступникові Олафу Шольцу. Шукатиме відповіді на виклики та формуватиме наше майбутнє тепер новий уряд. І я бажаю вам, Олафе, і вашому уряду фортуни й успіхів. Я переконана, усе вдасться, якщо ми не дамо невдоволенню, заздрості і песимізму взяти над собою гору, а працюватимемо з радістю в серці. А потім була музика. Військовий оркестр виконав три композиції, які замовила канцлерка. Почали з хіта культової панк-рок-виконавиці Ніни Гаген. Її пісня «Ти забув кольорову плівку» була шлягером у колишній Німецькій Демократичній Республіці, коли Меркель було 20 років. Ось її уривок із оригіналу. Ця сама композиція в інтерпретації оркестру Бундесверу. Ангела Меркель ледве стримує сльози. Чи то від спогадів, чи від морозного вітру. А ще для Меркель зіграли хіт виконавиці із Західної Німеччини Гільдегард Кнеф «Нехай для мене пролється дощ із червоних троянд» і християнський гімн «Великий Боже, славимо тебе». Завершилася церемонія маршем зі смолоскипами. Виконувати обов'язки канцлера Німеччини Ангела Меркель буде ще кілька днів, уже наступного тижня. Депутати Бундестагу планують затвердити на посаді голови уряду її наступника, соціал-демократа Олафа Шольца. Голосування заплановане на середу, 8 грудня. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 2000 людей відправили на самоізоляцію у Швейцарії після того, як удвох виявили омікрон. Хворі були на кампусі міжнародної школи Женеви. Тож на карантин посадили і персонал, і учнів. Тепер усі вони і їхні родичі мають зробити тести на коронавірус. Загалом у Україні наразі виявили лише кілька випадків інфікування новим штамом, але вже за декілька місяців омікрон може стати найпоширенішим у Європі, таке заявили в Центрі профілактики та контролю захворювань. Водночас у ВООЗ повідомили, що поки що у світі не зафіксовано жодної смерті від ускладнень після омікрону. Наслідки скандалу чи трагічний збіг обставин? У Львові помер директор будинку вчених Роман Славітич. Трапилося це сьогодні вранці на прийомі у заступника мера. Попередньо кажуть, у чоловіка стався серцевий напад. Напередодні Славітич сам просив про цю зустріч. Нещодавно львівський будинок вчених опинився у центрі гучного скандалу, коли там у день шанування жертв голодоморів влаштували вечірку з нагоди дня народження інстаграм-блогера. Її охрестили «Голодна туса». Соцмережі тоді вибухнули обуренням через такий цинізм. З учасниками свята відмовилися співпрацювати рекламодавці. Влада Львова тимчасово заборонила роботу будинку вчених, а поліція почала розслідування. Вони здобувають для України медалі, а потім повертаються до підвалу, в якому немає навіть пандуса. Сьогодні Міжнародний день людей з інвалідністю. Пропонуємо подивитися історію одеських стрільців-паралімпійців. Чому вони, гордість країни, змушені тренуватися в жахливих умовах? Наш Андрій Настасов поспілкувався із чемпіонами, із чиновниками. Ось так у Одесі починається тренування стрілка-паралімпійця Юрія Стоєва. Тренер спочатку спускає його в підвал, там облаштували тир, а після тренування підіймає. І так 6 разів на тиждень. Тут ступеньки, да. Тут Юра, це мені ще Юра Веті допомагає своїми руками. Тобто, приблизно, от таке от. Через відсутність пандуса Юрію і іншим спортсменам у візках спуски і підйоми даються непросто. Особливо, коли спуски, по-любому, є якісь удари, нагрузка на спину, на руки.
і це дополнительно травмує його. 4 роки тому ми вже розповідали про цей тренувальний центр. Тоді на тутешні умови скаржилася титулована спортсменка Ольга Ковальчук. А торік саме через травмонебезпечні сходи вона була змушена припинити тренування, розповідає її чоловік. Теж стрелок-паралімпієць. Да, у нього вже пішли, є проблеми з позвоночником, тобто це пішли протрузії, грижі, і в результаті вона просто не змогла продовжувати тренування. А була надіжда на хороше виступлення в Токіо. Вона була до цього. В Ріо-де-Жанейро вона привезла срібло. Василь Ковальчук, а також Ірина Щетнік та Андрій Дорошенко – справжні зірки останньої паралімпіади в Токіо. Українці здобули для країни 6 медалей. 5 з них вибороли саме одесити. І щоразу наша збірна бере нову планку. От, допустимо, в Лондоні у нас була одна золота медаль. Це Вася Ковальчук. В Бразилії у нас було 3 медалі. Це золото, срібло і бронза. Зараз 6. Це о чому говорить? Значить, говорить о том, що команда прогресирує. В 2019 році ми виграли общекомандний чемпіонат міра. Тобто ми обогнали навіть китайців. Буває, навіть спрашують, ну от як? Где ви тренуєтесь? Возможно, у вас там какой-то огромний комплекс, там все включено, все работает. Но ми говоримо, що от навіть от в таких условиях ми можемо побіждати. Суто технічно пандус на вузьких сходах облаштувати неможливо. Проте можна встановити спеціальний підйомник. Коштує він близько 200 тисяч гривень. Із цим проханням останні 5 років школа звертається до облдержадміністрації. Там нам відповіли, кошти планують закласти в бюджет на наступний рік. І не тільки. Ми знайшли інше рішення. Буде сьогодні строїтися спортивна школа нова на території міста Одеси. І там на першому поверсі буде саме стрілковий тир. Паралімпійці будуть там тренуватися. Чиновники запевняють, проєкт потрапив до президентської програми будівництва, його кошторис вже узгоджений. Усі сподіваються, що наступного року заклад таке буде збудовано. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Літак вагою більше як 16 тонн протягнув ветеран Роман Кашпор. Це при тому, що в нього після поранення ампутована нога. На аеродрому Чугуїв ветеран зміг за 44 секунди протягти повітряне судно на 6 метрів 40 сантиметрів. Це зафіксували як рекорд України. Своє досягнення Роман присвятив Дню волонтера та 30-річчю Збройних сил України. Ветеран каже, зробив це, аби на власному прикладі мотивувати поранених бійців, а ще показати, що і після ампутації можливі перемоги. До свого рекорду Роман готувався півроку у власній квартирі, де обладнав домашній спортзал. Кашпор був розвідником і 2 роки тому підірвався на ворожій міні. Головною ціллю сьогоднішнього завдання було показати важкопораненим людям і всіх, хто не занепав духом, що все можливо, все реально, якщо знати, вірити, йти до своєї цілі. І саме головне, для важкопоранених акцентую, особливо ампутанти, хлопці, побратими, посестри. Насправді, інвалідність – це лише запис на папері, який ні до чого не призводить і ні на що. Ні про що не обмежує. Він зміг. Ми знали, що він зможе. Звісно, ми щасливі. Звісно, ми цього дуже-дуже довго чекали. Він доказав в першу чергу самому собі, що він це може. Але я знаю, що на цьому тепер він не зупиниться. Допомогти нужденним, а не шахраям. Передноворічний час – це жнива для різного роду аферистів. Найпоширеніша схема – розмістити в інтернеті фейкове оголошення, приміром, про збір грошей хворій дитині. Поговорити про благодійність без ризику сьогодні вирішила на щорічній онлайн-конференції «Допомагати, щоб допомогти». Мені стало важливим після того, як я зіштовхнулася з аферистами, після того, як ми спіймали декілька злочинців, захотілося навчити допомагати правильно. Допомагати діткам в дитячих будинках та будь-яким дітям, яким потрібна допомога, можна лише системно. Якщо робити це одноразово, то можна нашкодити або натрапити на нехороших людей, які просто поцуплять кошти. Потік людей в інтернатні заклади з подарунками, з солодощами. І це, по-перше, величезний потік грошей, які на це витрачаються. По-друге, це підживлення некорисної, травмуючої для дітей і для суспільства шкідливої системи. Натомість, в
Всі ці ресурси було б краще направити на те, щоб дітей забезпечити сімейним вихованням. І це абсолютно реально. Збільшити допомогу при народженні дитини планують у Кабміні. За першу обіцяють 50 тисяч, а за другу – удвічі більше. Тож, коли майбутнім батькам чекати на таке фінансове покращення, розкаже Карина Вакарєва. Це Єва, і їй 9 місяців. Мати дівчинки Вікторія отримує від держави 860 гривень допомоги на дитину, і їх ледь-ледь вистачає на 4 дні. Так як ми ще не на грудному, на жаль, а на суміші, тому так і є. Це 526 гривень суміш і 300 гривень памперси. І хоча сім'ю забезпечує чоловік, Вікторія підпрацьовує кілька разів на тиждень у вечірній час. Адже для дитини все коштує недешево. Купити коляску, купити кроватку, купити якісь речі. Ми добре, що наші батьки живуть в селі і мають можливість надати якісь овочі, фрукти і те саме м'ясо. Нині грошова допомога при народженні першої дитини становить трохи більше, ніж 41 тисяча гривень. Відразу після появи малюка на світ сім'ї падає на рахунок 10 з лишком тисяч, а далі щомісяця по 860 гривень, поки дитині не виповниться 3 роки. Рівень допомоги батьків, вочевидь, не мотивує. Тож щороку народжуваність стабільно знижується. Найгірші показники незалежної України зафіксували у 2020-му. Тоді народилося лише 293 тисячі немовлят. Але 21-й рік може перевершити цей антирекорд, кажуть у Держстаті. Батьки не готові народжувати дітей через нестабільну економіку в країні та постійну нестачу грошей. Мінімальна заробітна плата з першого грудня 6500 гривень щомісяця потрібно платити жінкам по догляду за дитиною. При такому підході ми дійсно стимулюємо те, щоб цих дітей виховували, щоб праця жінки оплачувалася. Кабмін анонсує збільшення допомоги при народженні першої дитини. Її підвищать до 50 тисяч. За другу даватимуть уже 100, а якщо в родині з'явиться третій малюк, батьки отримають 150 тисяч. Це не остаточне збільшення з 2023 року, і в подальшому пропонується збільшення розміру такої допомоги на прогнозний показник інфляції. Урядовці переконані, збільшення виплат поліпшить демографічну ситуацію в країні. Звідки на це братимуть кошти, вже знають. Джерело коштів за рахунок детінізації ринку підакцизних товарів. Гроші від горілки на дітей. Законопроєкт про обсяг грошової допомоги батькам новонароджених найближчим часом розглянуть на засіданні парламенту. Проте, чи запрацює він з наступного року, є сумніви. Що я не переконаний, що ця програма запрацює з 22-го року, скоріш за все, вона запрацює з 23-го року. І поки з виплатами на немовлят все без істотних змін, з 1 грудня зросте обсяг дитячого прожиткового мінімуму. Тепер він становитиме 2100 для дошкільнят, а для дітей від 6 до 18 років – 2618. На думку держави, цих коштів має вистачити на базові продукти, речі та дитячі предмети побуту. Тож ми вирішили запитати киян, скільки реально вони витрачають щомісяця на своїх малюків. 5 тисяч, 6 – це мінімум. Одежда, продукти, і садик теж немаловажно, який зараз підростки не очень. Буває кілька тисяч, буває там до 5. 10 десь. Експерти кажуть, прожитковий мінімум в Україні взагалі не відповідає реаліям. На превеликий жаль, протягом всіх років незалежності у нас прожитковий мінімум ніколи не був коректно розрахований. Структура споживання малозабезпечених людей об'єктивно відрізняється від більш заможних і вже, я не кажу, від багатих. Проте позитив таки є. Основні соціальні виплати на дітей обумовлені розміром прожиткового мінімуму, бо більшість з них прив'язані саме до цього значення. Так зростає, є інфляція, тому і є збільшення цього розміру цих виплат. Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами збільшили майже на 26 гривень, а грошовий еквівалент пакунка малюка зріс на 261. І відтепер він становитиме 6300. Карина Вакарєва, Василь Сініцин, подробиці, телеканал «Інтер».
Збитки на 100 мільйонів гривень. На Київщині поліцейські викрили незаконний видобуток піску. Його добували з каскаду озер біля Фастівського району протягом 4 років. Орієнтовний обсяг – 500 000 тонн. На місці правоохоронця вилучили 4 замснаряди, декілька вантажівок та екскаватори, а також документи і печатки. І відкрили кримінальне провадження за незаконне видобування корисних копалин. На даний час прокурором подано клопотання до Печерського районного суду міста Києва про арешт спеціальної техніки, якою безпосередньо здійснювалося видобування корисних копалин. У разі доведення вини вказаних осіб у вчиненні злочину, в суді їм загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. Автоцистерна за Міаком перекинулася біля Вінниці. Аварія попередньо сталася, бо водій не впорався з кермуванням. Витоку хімікатів, а в цистерні було 19 тонн зрідженого аміаку, не відбулося. Але надзвичайникам довелося викликати спецпризначенців із відповідною технікою, аби швидко перекачати все в іншу ємкість, оскільки аміак надзвичайно токсичний. Снігопади завалили захід країни. На Львівщині та Закарпатті кілька десятків сіл і містечок поринули в темряву. У Карпатах високий ризик сходження лавин. Тож синоптики оголосили штормове попередження 3-го рівня небезпеки. Більше про погодні вибрики у нашому матеріалі. Західну Україну відночі засипає мокрим снігом. На Буковині насипало подекуди вже більше 10 сантиметрів. Це сьогодні у нас перше випав сніг, і от дивіться, скільки намило. За півдня буквально. Для комунальників зима вже традиційно прийшла несподівано. У місті Долина через нерозчищені дороги паралізувало транспорт. Машина швидкої понад півгодини не могла виїхати на виклик із лікарні. Замило й центральні траси, найбільше перевали. Кучугури снігу там сягають подекуди півметра. Шляховики вивели на дороги близько 100 одиниць техніки. Та сипає із іншого боку гір на Закарпатті. На високогір'ї висота заметів вже сягає подекуди півметра, а через мокрий сніг пообривалися електродроти. Без світла залишилося кілька населених пунктів. Наприкінці доби 3 грудня надходження похолодання в область, і це зупинить випадіння опадів. Звичайно, це похолодання несе в собі інші ризики абсолютно. Це зниження температур до критичних значень. На високогір'ї очікується протягом ночі на 4 число очікується температури опускатися буде до мінус 17-18 градусів. Та доки одну частину Закарпаття засипає снігом, іншу заливає дощами. У селі Колочава затопило будинок культури. Води натекло стільки, що в приміщенні попливли стільці. Синоптики попереджають, рівень води в річках Латориця та Боржава може істотно піднятися. Обрушилися снігопади і на Львівщину. Через обрив електромереж без світла 200 населених пунктів. Протягом дня лише частину сіл вдалося підключити до електрики, а синоптики прогнозують і надалі хуртовини та налипання мокрого снігу. А як без світла? Та як 50 років назад. Світла нема, свічку запалив, води попив і в люлю. У нас, як завжди, зима прийшла нежданно. Ніхто не очікував, що в грудні місяці буде зима. На Рівненщині найбільше дісталося в Дубенському і Рівненському районах. Мало й на Полісі 50 машин уночі посипали шляхи сумішу проти ожеледиці. У самому Рівному на дорогах утворилася багнюка, і місто скували затори. Комунальники вранці не встигали все розчищати. Ну, проблеми які? Що виходила техніка з ладу. Трошки застаріла техніка, а так, в принципі, працюємо. Рух не заблокований, всі проїзні шляхи в нас є. Ще до обіду сніг припинився, але синоптики вже попередили. Ввечері сніжитиме знову, а вночі ще вдарить мороз до -8. Погіршення погодних умов прогнозують і в вихідні. Будуть періоди морозні. Вони зазвичай ці періоди холодні з снігами йдуть в орієнтовно 5-6 днів. Зараз може бути період, який ми прогнозуємо з мінусовими температурами, потім буде період такого потепління. Через складні погодні умови на дороги виїдуть мобільні групи поліцейських і рятувальників. Вони чергуватимуть на випадок, якщо хтось із водіїв потребуватиме допомоги. Жанна Дучак, подробиці, телеканал Інтер. Не завдяки, а всупереч. Так, нині працює місцеве самоврядування на Донбасі, заявляють в опозиції. Саме на рівні громад вирішуються найважливіші для людей питання. Тому, кажуть політики, так важливо відновити повноцінне самоуправління. Для цього у парламенті вже зареєстрували десятки законопроєктів.
И мы благодарны сегодня всем мэрам, благодарны главам районов, депутатам местных советов по всей нашей стране, которые взяли на себя ответственность, которые сегодня работают с людьми. Сегодня на местное самоуправление переложили абсолютно все проблемы, которые существуют. И мэр сегодня разрывается оплатить школу, отопление или садик. И сегодня мэры поднимают вопрос, что везут некачественное топливо. И то, что они стоят на передовой защиты людей. Попри тиск та арешти про людей, які чесно висвітлюють події в окупованому Криму, говорили сьогодні у Національній спілці журналістів України. Там провели онлайн-зустріч солідарності з тими, кого переслідують за громадянську позицію. Йдеться не лише про репортерів. Жертвами каральної системи часто стають звичайні люди, які дозволили собі казати правду. Громадянські журналісти в Криму – це, власне, прості люди, які взяли в руки камери, телефони і пішли висвітлювати судові процеси або різні обшуки, або різні репресивні дії в Криму. 10 громадянських журналістів, вони перебувають під тривалими термінами ув'язнення, 5 під короткотерміновим адмінарештом. І нам необхідно надавати слова підтримки як нашим колегам, так і членам їхніх родин. Документи за $800, щоправда, липові. Служба безпеки України викрила фейковий сервісний центр МВС. Як з'ясувалося, троє киян продавали підробні посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію крадених або нерозмитнених авто. А працівники сервісних центрів МВС їм у цьому допомагали. Працювала схема декілька років, і за цей час ділки збули сотні фальшивок. У домівках фігурантів уже провели обшуки. За посвідченнями водія зазвичай зверталися ті, хто був тимчасово позбавлений водійських прав. Зокрема, за водіння авто у нетверезому стані чи стані наркотичного сп'яніння. У базі даних знаходили законослухняного водія, який має схожі із порушником дані, і друкували водійські права вже з новим фото. Таким чином порушник міг безперешкодно пересуватися попри заборону кермування. Автівки тим, хто цього потребує найбільше. До Міжнародного дня людей з інвалідністю столичний голова вручив ключі від нових машин 6 ветеранам, які воювали на Донбасі. Захисники мають інвалідність 1-2 групи, тому кожне авто переобладнали під потреби власника. За словами Віталія Кличка, з часом Київ має стати безбар'єрним містом. 14 станцій метрополітену на сьогоднішній день вже обладнані спеціальними для всіми умовами доступності. В оновлених зараз відділених лікарень ми завжди дублюємо шрифтом Брайля. Всі пам'ятки зараз в центрі міста також обладнуємо шрифтом Брайля. Тільки цього року ми надали підтримку. Фінансову підтримку 104 громадським організаціям з особливою інвалідністю. Дожити до пенсії вже з наступного року українцям, які хотіли б вийти на пенсію 60, потрібно мати за плечима 29 років страхового стажу. Це передбачає пенсійна реформа, згідно з якою ця планка щороку зростатиме. Та що робити, якщо цього стажу немає, і як знайти роботу у такому віці, наші кореспонденти розкажуть. На пенсію українці можуть претендувати із 60 років. Саме стільки минулої осені виповнилось одеситці Олені Воїновій. Жінка подала документи до пенсійного фонду, але не вистачило стажу. До нього не вдалося включити 5 років навчання в Сімферопольському виші, адже довідки з Криму в пенсійному фонді взяти до уваги відмовилися. Ні в якою. Да, з кримської печаті, от їм сказали, вона сказала, з кримської печаті ми не приймемо. Я кажу, хорошо, дайте мені офіційний документ. Що ви відказуєте мені іменно по цій причині, вони мені так його не дали. Тож тепер замість пенсійного життя Олена Григорівна змушена допрацювати до необхідного стажу. Влаштувалася в місцеве ОСББ. За законом зробити нову спробу оформити пенсію вона зможе лише 63. А потім у них вони опять увеличать, коли мені буде 63 роки, і мені опять не хватить, мені що, до самої смерті працювати? Тобто вони, виходить, заведомо людей лишають пенсії будь-яких виплат. Утім, у пенсійному фонді заспокоюють. Для тих, кому
63, мінімальний стаж автоматично зменшується до 18 років. Для тих, кому 65, до 15. А ось для 60-річних він навпаки. Щороку зростатиме і у 2028-му збільшиться до 35 років. Якщо ж стажу не вистачає, людина може його докупити. Але це не дешево, понад 30 тисяч гривень за рік. Звичайно, якщо це 5-7-10 років, то сума буде достатньо висока. І кожна людина сама для себе має визначити, доцільно це робити чи, можливо, краще дочекатися до 63 років і потім вже оформити пенсію. Ще один вихід – людина може піти працювати, поки необхідного стажу не набереться. Але тут виникає запитання – де знайти роботу в такому поважному віці? Да ні, роботи. Ні, роботи для 60-літніх пенсіонерів. Вони всякі фінти придумують. Для того, щоб просто лишити людей пенсії. Вони придумують, там стаж, тепер докупіть стаж, тепер страховий стаж, а тепер підніміть пенсійний возраст, а тепер от то, п'яте, десяте, все, це все, знаєте, як наперсточники. От це дійсно шансів, це наперсточники, які крутять ці наперстки, щоб обмануть людей і створити ілюзію, що вони реформи роблять. На самом деле, от було б чесно, от ці, от, чесно було б зі сторони слуг взяти і сказати, ребята, денег нет, мы все разворовали, поэтому денег вам не будет и пенсии не будет. Але в Одеському центрі зайнятості заспокоюють. Не все так погано. Мовляв, деякі роботодавці навпаки віддають перевагу людям похилого віку, адже цінують відповідальність і життєвий досвід. Тому й наймають на посади охоронців, репетиторів, адміністраторів тощо. Найчастіше такі люди отримуються до помічник вихователя, це в лікарнях молодша медична сестра, це люди, які працювали, допустимо, з бухгалтерією, вони і надалі продовжують працювати бухгалтерами, вони працюють касирами, вони працюють продавцями. Що ж стосується людей, в яких навіть у 65 років не вистачатиме мінімального стажу, то їм держава призначає так звану соціальну пенсію. На сьогодні це трохи менше, ніж 2 тисячі гривень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Коли стародавні традиції доповнюють сучасні технології, у Чернівцях з'явиться унікальний музей вишиванки, в якому представлять національне вбрання з усієї України, а ще митці мають намір використати штучний інтелект. Для чого, дізнався Іван Сірецький. Зараз у цьому приміщенні лише голі стіни, а через півтора року тут відкриють музей, якому в Україні нема подібних. Це буде перший музей, який об'єднуватиме всі реліквії, пов'язані з вишитими сорочками в Україні. Тому що в Україні є багато музеїв, але вони сфокусовані на певних регіонах. У нас буде представлена вся Україна. Саме в Чернівцях 15 років тому започаткували День вишиванки, тож і музей національного вбрання вирішили створити саме тут, а не у столиці. Планують поєднати давні реліквії та новітні технології. Йдеться про використання доповненої реальності, 3D, голограм та багатьох інших сучасних динамічних рішень, які ще навіть на даному етапі тільки розробляються. З-поміж іншого будуть представлені вишиванки видатних українців. І тут не обійдеться без штучного інтелекту. Візуалізовуємо та оживаємо Лесю Українку, і про свою сорочку розповідає сама Леся. Тобто вона говорить: «Привіт, я Леся Українка, я культурна діячка, поетка, письменниця, етнографиня, і я вам зараз розповім про свою сорочку». Також відвідувачі зможуть приміряти та сфотографуватися у спеціальній цифровій вишиванці. Ви підходите до монітору, обираєте свій регіон, і масштабується зображення вишивки цього регіону, а окрім того, старовинні пісні цього регіону. Відкрити музей планують у День вишиванки у 2023 році, тож аби встигнути, експонати збирають уже. Вони будуть реплікаціями, тобто будуть відшиті. Це потрібно для того, аби відвідувач музею міг доторкнутися до кожного експонату, що забороняється в звичайних музеях. Вартість проєкту близько 15 мільйонів гривень. Реалізовуватимуть його за грантові кошти і гроші меценатів. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканалу Інтер, Чернівці. Як зачіска Бориса Джонсона, головну ялинку королівства встановили в Лондоні, і вигляд її оцінили не всі. Бо високе дерево трохи кривобоке, місцями лисувате та ще й з поламаними гілками. Одні порівнюють його із нечесаною шевелюрою прем'єра, інші кажуть, ялинка перехворіла на ковід.
А в місцевій раді віджартувалися, що частини гілок немає, бо вони дотримуються дистанції. Дерево щороку привозять із Норвегії у подарунок за допомогу в боротьбі з нацистською окупацією. Дарителі пояснюють, ялинка заввишки 20 метрів зі справжнього лісу не може бути такою ж пухнастою, як спеціально вирощені маленькі деревця. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора і побачимося завтра.